Вітаю, час новин на відкритому. І як завжди з вами у цій порі Руслана Козиряцька. І про події понеділка дивіться просто зараз. За крок до червоної зони Дніпропетровщина вже перевищила один з показників і може потрапити до переліку території жорсткими карантинними обмеженнями. Одні малюють, інші замальовують. У Дніпрі з рекламою психотропних речовин борються небайдужі містяни. Кам'янське проти рокобану. Громада проти зберігання, переробки та утилізації небезпечних відходів на території міста. Малює картини, щоб допомогти чотирилапим безхатькам. 9-річна дніпровська художниця створює вітражі на продаж, щоб нагодувати бездомних цуциків та кошенят. 200 юних дзюдоїстів із 10 областей України. У Дніпрі пройшов 32-й всеукраїнський турнір «Меморіал Івана Прищепи». І про це та інше більш детально. Понад 8 тисяч інфікованих короною зареєстрували в Україні за минулу добу. Найвищу цифру заражених зафіксували у Львівській, Харківській, Одеській та Житомирській областях. Серед лідерів за поширенням коронавірусу і Дніпропетровщина. В регіоні виявили 647 нових випадків недуги. Разом з тим одужали 259 людей. Найбільше захворілих у Дніпрі – 263, а також в Кам'янському, Кривому Розі та Тернівці. Зокрема, в обласній лікарні Мечникова реанімаційне відділення переповнене, а середній вік пацієнтів зменшився, серед тяжких хворих чимало молоді. У медзакладі кажуть, з такою динамікою поширення захворюваності їхніх ресурсів вистачить лише до квітня. 5 хворих надійшли майже 100%. Пневмонії, нема ні одного сантиметра легень, які б не знищила запалення. На сьогоднішній день в ковід-центрі перебуває 118 пацієнтів, 24 з них вкрай важкі і 6 пацієнтів на ІВЛ. На жаль, ми можемо сказати, що вони на сьогоднішній день живуть тільки за допомогою апаратів і ліків. Дніпропетровщина за крок до червоної. Про це свідчать дані МОЗ, яке оновило мапу карантинних зон в Україні. До переліку регіонів з найбільш жорсткими обмеженнями додали Чернігівщину. Таким чином, червоні наразі 10 областей та Київ. Дніпропетровщина поки що помаранчева. Проте ситуація загострюється щодня, і ми вже за крок до почервоніння. Одним з двох показників, що є приводом для внесення регіону до переліку зон із жорсткими обмеженнями, ми вже перевищили. Це кількість ушпиталених. Минулого тижня до медзакладів госпіталізували понад 73% від загальної кількості захворілих, і це на 23% перевищує встановлену МОЗ норму. Але за числом позитивних ковід-тестів ми поки тримаємося. За попередні 7 днів від загальної кількості проведених досліджень по значку «позитив» отримали 17% тестів. За стандартами МОЗ у червону зону регіон потрапить, якщо показник перевищить 20%. Цифрові паспорти вакцинації запровадили у США, їх почали видавати в Нью-Йорку. Паспорти у вигляді додатку для смартфона. Документ надаватиме можливість безперешкодно брати участь у масових заходах і пересуватися країною. Про це повідомляє USA Today. Так званий єдиний сертифікат здоров'я буде і в ЄС. У документі пропишуть дату народження, номер паспорта, засвідчений QR-кодом, тип вакцини, яким людина робила щеплення, інформацію, чи хворіла людина на коронавірус, та про наявність антитіл. Сертифікат вакцинації можна буде скачати на смартфон або ж роздрукувати. Новація почне діяти з 15 червня. Навчання онлайн. Через пандемію коронавірусу за рік українські школярі вже втретє будуть навчатися дистанційно. Щоправда, у Дніпрі не ходитимуть до школи цього разу лише старшокласники з 29 березня по 13 квітня. Учні перших-четвертих класів після канікул таки повернулися за парти. Як призвичаїлися вчителі, батьки та діти до уроків через гаджети у 128-й дніпровській школі, розкаже наша Галина Гусак. І так, починаємо навчання. Клас порожній. Діти мене чекають онлайн. Олена Мартиненко – вчителька математики. Говорить, онлайн-платформи опанувала на відмінно. Уроки, каже, можна проводити без проблем і дистанційно. Але… Мені не вистачає, щоб я писала на дошці. –
Діти писали зі мною, я виправляла їх помилки, і вони вчились. Мені не вистачає крейди і дошки. І сміх, і сльози. Оцінки під час дистанційного навчання покращуються, зізнається завуч Валентина Дубова. Бо учням то батьки підказують, то рішення задач в інтернеті списують. Дуже важко об'єктивно оцінити дитину, коли вона сидить, а поряд дуже часто сидять батьки. От, ну, уявіть собі, як перевірять вірш. Не треба рано прокидатися. Саме цим подобається дистанційне навчання п'ятикласниці Маші. Каже, їй все зрозуміло на уроках онлайн. Але якби була можливість обирати, краще ходила б до школи, бо скучає за однокласниками. Тому що там є більше спілкування, можна у когось щось спросити, переспросити деталі теми і поговорити. Найважче – це сидячи вдома налаштуватися на навчання. Але вони вже звикли, говорить матір школярки Катерина Яценко. Минулої весни під час першого локдауну, пригадує, усі були розгублені і не одразу зрозуміли, як налагодити онлайн-уроки. Проте зараз, каже, все працює як годинник. У мене достатньо самостійний дитинок, тому вона сама вже знає, когда я, и только сбрасываю информацию от учителя, которую мы каждый день получаем, новую информацию о том, когда, куда нужно подключиться, что сделать. Конечно, контролируем все, но ребенок самостоятельно справляется и нормально учится. Уміє перевіряти тести, ставити оцінки і не тільки. З моменту першого дистанційного навчання учителі освоїли розумніші програми. Ця програма дозволяє для всього класу створити одне єдине посилання, яке кожен раз не буде змінюватися для учнів. Тобто, що вчитель, що учень в потрібний час заходить на свою сторінку і переходить по спеціальному посиланню. Воно не змінюється, його не потрібно кожного разу копіювати, відправляти батькам або дітям на Viber, щоб вони могли потрапити на онлайн-конференцію. Вчитися вдома можна, а от навчати – зась. Вчителі нині змушені ходити на роботу. Як буде документ, який випише мені ці правила, я залюбки відпущу вчителів, саме щоб вони працювали з дому, але я поки що зв'язаний по рукам і ногам. Дітям не вистачає спілкування, а вчителям підійти до кожного і виправити помилки. Незручно, але пережити дистанційку можна. Зізнаються і учні, і батьки, і учителі. У Дніпрі наразі навчаються онлайн майже 60 тисяч школярів. Понад 40 тисяч набираються знань у звичайному режимі. Такий формат навчання буде до 13 квітня. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Ще є 2 роки. В Україні продовжили термін встановлення газових лічильників. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Тобто газопостачальні компанії мають встановити побутовим споживачам, які проживають у квартирах та приватних будинках і використовують природний газ лише для приготування їжі, до 1 січня 2023 року. Раніше передбачалося, що кінцевий термін – 1 січня 2021 року. Встановлюватимуть прилади безкоштовно. Якщо у плані розвитку газорозподільної системи Дніпра та Дніпровського району затверджений певний обсяг робіт встановлення лічильників, у цьому році, зазначу, це близько 5 тисяч лічильників, то такі роботи для споживачів виконуються безкоштовно. Однак важливий нюанс, якщо, наприклад, при виконанні комплексу робіт з монтажу лічильника виникає необхідність замінити, наприклад, підвідний шланг до газового приладу або ж замінити вимикаючий застарілий пристрій, простіше кажучи, газовий кран, то ці витрати несе власник газифікованої квартири. Є споживач. Держпродспоживслужба запустила чат-бот для моніторингу нарікань. Тож відтепер українці можуть поскаржитися на порушення їхніх прав за декілька кліків у Телеграм. Про це повідомила прес-служба відомства. Для того, щоб залишити звернення, потрібно вказати дані заявника, обрати тип звернення, заява, скарга або ж пропозиція та викласти суть проблеми. Після цього необхідно відповісти на додаткові питання. До заяви можна додавати фото або ж документи. У Дніпрі на маршрутах 136 та 127 відтепер замість середніх автобусів їздять великі. Збільшили кількість тролейбусів на 8-му маршруті та оновили рухомий склад трамваєм номер 12. Зокрема, на дніпровські рейки вийшли лейпцизькі трамваї. Їх відремонтували та пофарбували відповідно до дизайн-коду міста. Зміни на прохання жителів, які мешкають у кінці проспекту Богдана Хмельницького та в селищі Мирному. В плане управления поменялось очень многое.
То бишь, если раньше у нас было открытие каждой двери по отдельности, то сейчас они все открываются вместе, и плюс еще добавлено открытие по требованию. То бишь, пассажир или с улицы, или с салона может сам открыть двери на остановке. Раньше было, что и на маршруте оставалось и 3 вагона. А сейчас, ну, если какая-то мелкая поломка, мы замену вызываем. И на маршруте ходит 8 вагонов. В трамваях тепло, комфортно и пассажирам, кондуктору работать и водителю. Наздожени мене, якщо зможеш. Транспортний парк Дніпра поповнився сотнею самокатів, які можна орендувати. Так званий самокат-шерінг вже набув популярності в Європі. Дніпро ж стало 5-м містом в Україні, де доступний такий сервіс. Це пілот. Фірма-інвестор поки розмістила сотню двоколісних в середмісті та на набережній, загалом 11 точок. Самокатом можна скористатися через спеціальний застосунок. Він списує з користувача вартість поїздки, сигналізує про виїзд із зони покриття катання та відстежує кожен транспорт, щоб уникнути крадіжки. У додатку позначені точки паркування. На одну людину можна орендувати одночасно 3 самокати. Ось Краті сподівається, що це певним чином таки розвантажить громадський транспорт. Щоб скористатися додатком, потрібно закачати додаток, поповнити рахунок на мінімальне поповнення 200 гривень. Потім активувати скутер через додаток на самому самокаті через QR-код. І 200 гривень активація, 10 гривень активація, 3 гривні хвилини. І він має бути частиною міського транспорту. Ми розуміємо, що людина може сісти на електротранспорт, а може простіше взяти, наприклад, самокат і доїхати до певної точки. Тобто все рівно це буде розвантажувати наші вулиці від машин, від заторів, від припаркованих машин, для того, щоб можна було швидше, комфортніше, якісніше пересуватися. Скарби каналізації, золото, зброя і навіть телевізори та частини автівок. Таке знаходять дніпровські комунальники, коли чистять каналізаційні колектори. Є й більш прозаїчні речі, такі, наприклад, як ганчір'я, пластиковий посуд, пакети, засоби гігієни та шматки бетонних плит. У Дніпроводоканалі, кажуть, торік отримали майже 19 тисяч звернень від містян. Переважно скаржилися на засмічення каналізації. Это способствует тому, что коллектор забивается, линия становится на подпор, это все канализационные стоки постепенно накапливаются и начинают поступать в подвал. Это подмывает фундаменты домов. Був автомобиль «Запорожець» и частини від БТР, ну, колесні частини. Тож, скажімо так, наші каналізаційні мережі багаті на скарби, в лапках, звичайно, і хотів би зі свого боку звернутися до мешканців, все ж таки використовувати для сміття саме свої сміттєві домашні урни. У Кам'янському триває боротьба проти рокобану. Громада намагається перешкодити відкриттю на території міста небезпечного підприємства. Торік рокобан отримав ліцензію від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України на збирання, зберігання та утилізацію небезпечних відходів. Хоча зробили це всупереч думці влади і людей, аргументів екологів та без проведення громадських слухань. Тому міська рада Кам'янського подала позов до суду. На якій стадії справа, які перспективи – далі в сюжеті. Рокобан 1,5 роки намагається відкрити виробництво у Кам'янському. Підприємство планує збирати, зберігати і утилізувати небезпечні відходи, зокрема ртуть, свинець, оксид азоту. Кам'янчани проти таких планів. Однак Міндовкілля проігнорувала думку городян і наприкінці 2020 року видало підприємству дозвільні документи на роботу. У відповідь міськрада Кам'янського подала позов до суду. На даний момент ми подали в суд, ми опротестовуємо висновки по оцінці впливу на довкілля, яке дало міністерство. Ми зауваження наші були на 200 з лишнім листах і всі проігнорували. З моєї точки зору, це повний безпреділ. До Київського суду влада Кам'янського звернулася у жовтні 2020-го. Перше засідання пройшло на початку 2021 року. У міськраді кажуть, зараз готують додаткові документи, які знадобилися у суді. Позиція міського голови, депутатського корпусу і взагалі територіальної громади чітка і полягає в тому, що ми будемо боротися до кінця
з тим, щоб ТОВ «Рокобан» не розпочинала діяльність на території нашого міста. Юристка профільного департаменту Ольга Білик розповідає, пандемія зіграла на користь «Рокобану». Міндовкілля, видаючи підприємство дозвільні документи, висновки екологів проігнорувало, аргументи влади не врахувало, громадських слухань не провело. Аргумент – карантинні обмеження. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу. Тому зараз усі сподівання у Кам'янському покладають на облдержадміністрацію. Вона – остання інстанція на шляху «Рокобану» до початку робіт. Для початку діяльності ТОВ «Рокобан» у нашому місті вони вже пройшли два етапи. Вони вже отримали висновок ЗОВД міністерства і вони вже отримали ліцензію на провадження з небезпечними відходами. Наразі у них залишилось іще один чи два етапи. Один етап – це отримання дозволу від Дніпропетровської облдержадміністрації на здійснення операцій з небезпечними відходами. Наступне судове засідання Кам'янське проти «Рокобану» призначене на 15 квітня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, «Опеньюз», телеканал «Відкритий». 11 301 долар на рік для однієї людини – саме стільки треба українцям для щастя. Американська компанія провела дослідження та вирахувала, яка в різних країнах ціна самого цього щастя. Це та сума грошей, після якої щастя буде залежати лише від ментального здоров'я. В Україні показник найнижчий у Європі. Найбільше грошей треба мешканцям Бермудських островів – майже 144 тисячі доларів на рік, в Австралії – понад 135, Ізраїлі, аби почуватися щасливими жителям, треба понад 130 тисяч зелених. Без відпочинку, відпусток, розваг та предметів розкоші. Експерти відрахували, на чому найбільше навчилися заощаджувати українці за рік пандемії COVID-19. За час карантину наші співвітчизники розробили подекуди справжні стратегії з економії грошей, кажуть фахівці. Про це свідчать і дослідження, проведені в березні цього року. Найбільше українці економили на відпочинку. Це підтвердив 51% опитаних, 50% заощаджують на одязі та взутті, а 44% на продуктах. Крім того, до списку ввійшли дозвілля, комунальні послуги і предмети розкоші. Мистецтво на благо. Юна дніпровська художниця ініціювала акцію добра, зробила вітражі і виставила їх у соцмережах на продаж. Виручені кошти Мілана Тимощенкова передасть на благодійність. Що ж спонукало юну волонтерку на такий доброчинний жест, знає наша Дар'я Пшенична. Цій юній художниці лише 9 рочків. Зараз вона наполегливо працює над своєю новою картиною. Що це я прорисую, потім фон зроблю. Ну і фон буду робити, що голуби. Мілана займається малюванням нещодавно, декілька місяців. Однак навіть за такий короткий термін досягла значних результатів, каже її вчителька. Вправно виводить лінії та поєднує відтінки не тільки на папері, але й на склі, створюючи різнобарвні вітражі. Вона дуже швидко росте, прямо на глазах. Я її показую, і вона ловить прямо на літу. На стеклі складніше, да, за счет того, що матеріал сам по собі складний, він не впитує в себе краску, вона постійно розтікається. Там треба прям кропотливо-кропотливо працювати. І вона це робить. Ну, тобто у неї виходить на стеклі рисувати дуже добре. Мілана – дочка відомої дніпровської волонтерки Олександри Тимощенкової, яка допомагає хворим дітям в обласній лікарні. Тому не дивно, що дівчинка також обрала волонтерську стежку. Правда, Мілана вирішила допомагати друзям нашим меншим – безхатькам, яких часто зустрічає на вулицях міста. Собака на вулиці, і її під дощом, її ходить. Ну, без сім'ї, одной скучно. Я вирішила їм допомогти. У свої 9 років Мілана зрозуміла, аби зробити цей світ добрішим, треба починати з себе. Тому вирішила продати свої художні роботи, а зароблені кошти віддати на благочинність одному з місцевих притулків, де допомагатимуть бездомним тваринам. Мати Мілани ініціативу доньки підтримала і розмістила оголошення про продаж вітражів у соцмережах. Я вважаю, це дуже хороше діло. Дні допомагають люди, животним, другі. Діткам допомагає, як би у кожного своє направлення, у кожного своє якби хобі. Юна художниця сама оцінила свої роботи. 1000 гривень за кожен із 3 вітражів. Стекло стоїть, рамка стоїть, ще контури навести, краски. От стоїть 1000 гривень за це.
Мілана ще дитина, але вже твердо вирішила, у майбутньому стане ветеринаром, аби професійно допомагати тваринам. А поки що сподівається, що її життєрадісні картини прикрасять чиїсь оселі та піднімуть настрій людям. Сама ж юна волонтерка таким чином зможе досхочу нагодувати хвостатих друзів. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивне свято у Дніпрі. У нашому місті відбувся вже 32-й всеукраїнський юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи». На нього приїхали понад 200 спортсменів з 10 областей України. За призи змагалися дзюдоїсти 14-16 років. На татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» спортсмени розіграли 9 комплектів нагород. За боями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Позмагатися за призи всеукраїнського турніру «Меморіал Івана Прищепи» до Дніпра приїхали спортсмени з різних куточків країни. Серед них були як початківці, так і вже досвідчені борці. Один з них – чотириразовий чемпіон України серед юнаків дніпрянин Крістіан Хохлов. Йому не було рівних у надважкій категорії понад 90 кілограмів. 16-річний вихованець місцевої спортшколи номер 6 розповідає, готується до кадетського чемпіонату Європи. На цьому турнірі вирішив спробувати у справі нові прийоми і технічні елементи. Тактичний і технічний став робити зовсім інші прийоми. Ну і якби вредні звички з прошлої боротьби убирати. Працюємо поки що над цим. 16-річний Гордій Шевченко теж дніпрянин. Займається дзюдо вже 5 років. Хлопець хотів потрапити на п'єдестал, і йому це вдалося. У ваговій категорії до 60 кілограмів юний спортсмен виборов третє місце. Сам я Івана Прищепу не знав, так як він умер вже давно. Но, як я знаю, це дуже почетний чоловік в дзюдо. І зараз в честь нього проводять такий турнір. Цьогоріч у Дніпрі пройшов 32-й всеукраїнський турнір «Меморіал Івана Прищепи». Це чи не єдині змагання, що мають такі давні традиції і користуються великою популярністю, кажуть фахівці. Іван Прищепа був першим президентом Федерації дзюдо Дніпропетровщини і залишив яскравий слід в історії. Ну, ми продовжуємо наше діло і рухаємося вперед. Хочу сказати наступне, що діти – наше майбутнє. Ось що ми вложимо в майбутнє, то у нас буде настояще. Традиційно серед почесних гостей турніру – дружина Івана Прищепи Надія Григорівна. Він говорив, я щасливий чоловік, тому що займаюся ділом, яке люблю. І я рада, що є ученики, які продовжують його діло. Цьогоріч на турнір приїхали понад 200 спортсменів з 25 міст України. Це юнаки 14-16 років. Так як у нас зараз обстановка епідеміологічна ухудшилась, ми проводимо якби в особих умовах. Тобто ми розділили ребят на три блока. В кожному блоці приблизно по 60 чоловік. Площадь цього залу дозволяє проводити таке кількість спортсменів. Щороку турнір традиційно збирає тих, хто стояв у витоків розвитку дзюдо на Дніпропетровщині. Фахівці, тренери, судді і меценати. Дев'ятий рік фінансово підтримує змагання Всеукраїнський благодійний фонд «Мироздання». «Меморіал Прищепи» – це знаковий турнір, який завжди приходить при підтримці нашого фонду. Але, к сожалению, в прошлом году він був відложений на неопределений срок. І к нашій огромнішій радості в цьому году він проходить в невероятно масштабному своєму воплощенні. На змаганнях дзюдоїсти розіграли нагороди у 9 вагових категоріях. Тріумфаторами стали дніпряни. В активі наших спортсменів – 3 золота, 2 срібла і 3 бронзи. Усі переможці і призери турніру «Меморіал Івана Прищепи» отримали кубки, медалі та цінні призи від спонсорів. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро поринув у сутінки, але частково лише на 60 хвилин. На вихідних наше місто вже вдруге долучилося до міжнародної акції «Година землі». Її мета – привернути увагу громадськості до екологічних проблем планети і закликати хоч ненадовго зменшити навантаження на довкілля, вимкнувши непотрібну електрику. З 20:30 до 21:30 до акції долучилися 16 організацій, серед них позашкільні заклади, мерія, університети Альфреда Нобеля,
для митної справи та фінансів і декілька локацій одного із заводів. Ідея «години землі» належить Всесвітньому фонду дикої природи. З 2007 року до акції щороку приєднується майже 2 мільярди людей з майже 200 країн світу. Долучились без проблем, а ті, хто не долучились, тут є такі обмеження, в кого пожежна сигналізація або просто сигналізація не можуть відімкнути, тому що це може принести потім якісь збитки. А так всі підтримують. Вимкнути світло на одну годину в масштабах Всесвіту нам не дасть якоїсь неймовірної екологічної там правильної дії. Але, як я вже зазначив раніше, що єдність і моральне усвідомлення цієї події, взагалі усвідомлення того, наскільки важлива для нас природа. Кадри зняв, але техніку втратив ісландський фотограф Гардар Олаф. Втопив дрон лише заради того, щоб зняти виверження вулкану. Останні кадри мультимедійного летуна фотограф виклав у мережу перед тим, як той розплавився в жерлі вулкану Фаградаль-Сфядель. Олаф пояснив, все заради мистецтва, адже кадри виверження вулкана в Ісландії з максимально близької відстані. І вони дійсно видовищні. Нагадаємо, вулкан не виявляв активності понад 800 років, але знову прокинувся минулого тижня. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. І номер перед вами на екрані 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!